Автомобільна стоянка чи спортивний майданчик? Депутати міськради розглянули спірне питання, яке виникло навколо занедбаної території поблизу екс-кінотеатру «Космос» на вулиці Нагірній. Там можуть розташувати автомобільну стоянку, але місцеві мешканці виступають проти такого сусідства. Що вирішили, дивіться в сюжеті наших кореспондентів. На постійній депутатській комісії з регулювання земельних відносин вирішували, що варто побудувати – автомобільну стоянку чи спортивний майданчик на занедбаній території поблизу екс-кінотеатру «Космос» по вулиці Нагірній в Інгульському районі. Ця територія давно покинута, засмічена, і вона вже використовується як хаотична автостоянка. Там просто бомжуючі люди, построюють десь на туалет. Ну, там є запроси від спортсменів, тому коли приходить керівничок, я розкажу, йому желательно прийти к нам на комісію, розказати ситуацію. Но в основному жителі всі, звісно, хочуть спортивну площадку для дітей. Но ні одні, ні вторі граждані не хочуть через аукціон покупати призи. Тому багато запитань. На сьогодні цей бувший кінотеатр «Космос», він знаходиться на балансі у нашого управління освіти, але вони його на сьогодні ніяк не розвивають. Взагалі там потрібна і стоянка, тому що, ну, якщо буде функціонувати космос, то десь потрібна машина. А з іншого боку, там працюють спортивні секції, для них теж потрібен відкритий майданчик. І ми от стикнулися з такою проблемою, ну, як варіант. Там може бути дійсно і ця стоянка, ми можемо підготувати проєкт, а потім вже на сесії вирішувати, виділити чи ні, або виділяти під спортмайданчик. Згідно всіх норм, на цій території можливо влаштувати як автомобільну стоянку, так і спортивний майданчик. Депутати ухвалили зважене рішення заслухати всі сторони. Запросити представників іншої сторони, а саме громадської організації, яка написала лист про те, що вони проти влаштування парковки і за влаштування якогось майданчика. Як вони це бачать, на яких засадах і за які кошти це має відбуватися? Відтак питання перенесли на наступне засідання комісії. Олег Гордій, Олексій Семенуха для МСН.